8 8 8 2 7 5 8 9, а також є сайт Народна самооборона та Facebook сторінка Народна самооборона Львівщини, де можна так само задати свої контакти, вказати, в якому районі мешкаєте, коли маєте час, ми говоримо зараз про нічні патрулювання і обов'язково за вами сконтактують. Як це патрулювання буде виглядати? Це будуть піші прогулянки, тобто люди будуть просто оглядати, чи все спокійно, чи на автомобілях?
це автомобіль, обов'язково у нас є сформовані екіпажі, може бути один-два-три екіпажі, залежно від того, яка ситуація, якщо це якийсь масовий захід, наприклад, футбол в місті, звичайно, тоді там може бути три екіпажі в районі, може бути більше. Якщо це звичайний, скажімо так, спокійний день, ось, ну, то тоді ми обмежуємося одним екіпажем в районі, одному з районів міста. Ось, перед тим обов'язково йде спілкування з правоохоронцями, тобто з відповідним райвідділом, зокрема, так як зараз в залізничному роботу поставлено, а в психівському. Також один канал зв'язку використовується, це канал на Назелу, в якому так само підключені правоохоронці, підключені самоборонці і багато інших активістів, які теж у Львові сьогодні, скажімо, пильні і працюють в нічний час і готові так само приходити на допомогу в критичних ситуаціях. А за які кошти будуть на це контролювання? Очевидно, витрати будуть певні? Ну, основні витрати – це є, насправді, паливо, все решта – це є волонтерська робота. І ми тут звертаємося до підприємців, зрештою, частково це наші активісти самооборони, підприємці, які дають кошти на паливо, на карточки, на той самий дизель, бензин. Таким чином, скажімо, це мінімальні витрати. Звичайно, є деяка амуніція, яка ще з зими в нас закуплена, тобто і жилети, і інша амуніція, яка буде потрібна, щоб було безпечно. Ми будемо так само це частково ще закуповувати. Зрозуміло. Окрім самооборони, власне, окрім патрулювання, ви також займаєтеся допомогою військовим у зоні АТО. І, власне, в п'ятницю була така інформація, що через позитивні зміни на фронті військовим наразі не будуть відправляти, тобто відправляють пізніше допомогу. Так. Але ми чуємо щодня, що люди гинуть в зоні АТО. Власне, то поясніть, що це за така інформація? Це була запланована поїздка вже в суботу ранку. Ми так називаємо це умовно караван, тобто наших три вантажних автомобілі загальним тонажністю 40 тонн були вже готові до перевезення вантажу. Але оскільки, я вже сьогодні можу вже сказати, змінювалося місце дислокації, подійсний фронт просувається, ось, то відповідно військові нам запропонували, що цю поїздку потрібно перенести, бо вони змінюють дислокацію. Ось, щодо того, що гинуть люди, так, на жаль, наші хлопці гинуть. Дійсно, навіть ці вантажі волонтерів цього недостатньо. Для того, щоб, скажімо, їх підтримувати, потрібно дуже багато там і дорогих речей, таких як оптичні приціли, кліматорні приціли, тепловізори, які допомагають виявити ворогів в певній відстані. Зараз ніби вже легша ситуація, краща ситуація з бронежилетами. І зрештою є достатньо. Нам вдалося закупити велику партію, ми вже видно, держава трохи десь в цьому плані виправилася. Складна ситуація з шоломами. І, знову ж, декілька тисяч нам вдалося було затягнути, скажімо так, до Львівщини. Вони вже розійшлися і цього бракує. Сьогодні багато маємо звернення до того, що ми працюємо над тим, щоб все-таки знайти за кордоном і закупити для наших вояків. Тому розуміємо, що вороги достатньо потужно отримують підтримку з Росії, від зброї, починаючи з порядження амуніції і градами закінчуючи. Тому насправді, на жаль, ситуація дуже складна і потребує підтримки кожного, і насправді кожен може долучитися. Чи то якоюсь матеріальною справою, чи то якоюсь волонтерською роботою, бо багато речей збирається у Львові по мережах, по магазинах. Тут потрібні, знову ж таки, руки і гільні, які зможуть пояснити, що для чого, куди і як. Тому вважаю, що це, напевно, сьогодні обов'язок кожного з нас долучитися тим, щоб все-таки якось підтримати хлопців, які воюють, захистити максимально. Волонтери також можуть зготовшувати за тими ж номерами, які ви називали так, власне. Так, штаб самооборони. Зараз є штаб у нас на Шотар-Ставалі 2. Це там теж приміщення, де був центр відправки на Майдан. Я думаю, що львів'яни його добре знають і мешканці Львівщини. А також ми відкриваємо на цьому тижні ще один центр забезпечення в штабі самооборони на Сихові. Це
приміщенні торгового центру Санта-Барбара, червоної хвилини 109. Зрозуміло. Власне, була прикра ситуація з бронежилетами, які везли з Польщі, активістів затримали. Чому так сталося? На жаль, ви не були поінформовані. Знаєте, у нас це була не перша, скажімо так, перевезення бронежилетів. Ми це почали робити в січні місяці, коли ще стояв Майдан, і коли теж розуміли, що була небезпека і загроза. Частково десь тут налагоджували виробництво ми у Львові. Ну, скажімо, це не професійні були жилети, але давали певний запис. А також ми були тоді вже налагодили канали постачання з Польщі, саме військових армійських бронежилетів. І тоді, я вам скажу чесно, ну, проблем не було. Хоча, тобто, законодавство ніби ж те саме, нічого не змінилося. Після вже перемоги Майдану, після того, як ніби прийшли до влади нові люди, тут європейці згадали, чи можливо, скажімо так, більш ретельно почали ставитися до цих митних правил Європейського Союзу, де дійсно є, за їхніми словами, така ситуація, що бронежилет підлягає до певних категорій товарів, які вимагають процедури вивезення, ну, фактично озброєння, прирівні на рівні озброєння. І от тому хлопці 29 березня везли там 43 бронежилети, затримали поліцію, провели досить багато часу, потім відпустили, сказали, ну все, ніби закрили питання, залишили конфлікт, а тут буквально на цьому тижні з'ясувалося, чи на минулому тижні, що їм прокурори польські вимагають 10 років, скажімо, тюрми. Ну, звичайно, цей резонанс, який зараз піднявся, зрештою всі розуміють, що сьогодні, коли українці воюють з найманцями Путіна, зберігаючи Європу тим самим від агресора, ну, цей вирок, це був би ніж в спину. Переконаний, що цього не буде, спілкувалися ми вже і з послами, і завдяки журналістам дуже медійний, суспільний резонанс. Польські тележурналісти у нас були, теж казали, що вони, якби, суспільний скалпіння в Польщі, що, звичайно, тут навряд чи хтось, так би мовити, піде на такі строгі покарання. Неприємна ситуація, сподіваюся, вона вирішиться позитивно, бо це абсолютно люди, які волонтери, знову ж таки, часто бувають в Європі, один з них співак, другий з них приємець, який, тому це для них їхній хліб, це ці поїздки до Європи. Ну, але думаю, що це прийде нерозуміння, яке скоро розв'яжеться. Власне, до питання коштів, багато українців готові жертвувати кошти на допомогу військовим, але виникає дуже багато підозр, чи не можна стати жертвою шахрая, тому що часто збирають невідомі громадські організації ці кошти, або невідомі люди в себе на сторінці. Можливо, ініціативи справді хороші, але довір не до всіх є. Як ви радите не стати жертвою шахраїв при зборі коштів, власне, допомоги військовим? Ну, то, що ви кажете, перед усе треба розуміти, кому даються кошти, подивитися, яка історія цієї чи людини. Скажу, у нас так само відверто, перш за все, це перші, хто вже подався, це були люди, які знають, чим ми займаємося. Ті самі відправки на Майдан, це відправки, тобто інші, скажімо, суспільні справи, які там робилися. А для того, щоб всі інші люди могли пересвідчитися, переконатися, проконтролювати зрештою нашу діяльність, ми зробили її максимально відкритою і прозорою. Створили в Фейсбуці сторінку «Центр забезпечення», на якому зробили звіт, де є всі надходження. Кожна людина, яка дає певну суму, вона там фіксується, вона може подивитися, чи зафіксовано її надходження. Якщо люди дають злочинний внесок і є такі, які кажуть, не пишіть прізвище, пишіть анонім, ну, так само фіксується сума. Тобто надходження, сума. Дуже часто люди дають цільово на каску, на шолом, для того. Там, рідних, близьких, друзів, для односельчан. Відповідно, там вписується якби призначення цього доброчинного внеску. А також є колонка, друга закладка в звіті – це видатки. Всі речі, які видаються – шолом, каска, форма, тепловізор, коліматор – кому
прізвище людини, кому йдеться, ну і вартість, за яку воно було придбано. Ось таким чином люди бачать всі надходження, які попадають, чи то по безготівковому рахунку на нашу народну самооборону, чи на картковому рахунку заступника керівника самооборони, чи то, які приходять, приносять кошти. Крім того, люди, які приносять кошти, вони отримують ще розписку. І також є паперовий звіт, де ми ставимо свої підписи про те, що ця сума надійшла. Тобто, якби такий подвійний контроль. Ось тому, звичайно, люди, які дають пожертви, вони мають переконатися, що ці внески, ці пожертви, ця допомога дійде саме до потрібного, скажімо так, адресату, до кінцевого споживача. Більше того, ми ж не тільки шукаємо ці амуніцію, там закуповуємо і переправляємо її до України відповідно до законодавства європейського, а ми ще й це довозимо саме на схід. Сьогодні можу сказати, що вже в ЧСС можу сказати, що вона успішно 40 наступних 40 тонн, тобто 20 тонка, 20 тонки, 40 тонн нашого зібраного на Львівщині, закупленого за кошти благочинців амуніції, вантажу, продуктів, інших потрібних речей, доїхали. Це за останній час зібрані? Зараз. Це за останні 10 днів зібрані. Це вже третій так званий караван, який поїхали. Перших було по 35 тонн, 40 тонн, цей раз знов 40 тонн. І там речі, які військові нам телефонують і кажуть, нам потрібно це. Відповідно, ці речі збираються і по магазинах, по мережах, ви бачите, від самооборони стоять волонтери. І підприємців ми звертаємося, просимо виробників відповідної продукції, чи то хліба, зокрема, треба, напевно, і подякувати цим людям, і чи олії, а це завод Майола, тобто під Львовом, чи печиво Яриш, тобто це люди, які постійно вже три рази підряд дають там палети, дві-три відповідної продукції. Дуже важливо, що дякують солдати, це вода, межгородська вода вже кожного разу дає по 10-15 тонн води, насправді це воно дуже-дуже там хлопцям потрібно. Ось. І таким чином ми це відвозимо, знову ж розвантажується військовим, їхні, скажімо так, вже бази, військові вже бачать, що приїхало, тобто це солдати бачать, тобто воно вже зрозуміло, вже звідти воно нікуди не дівається, крім як для хлопців. Зараз ми вже в цій поїздці дуже багато, вже було понад 150 індивідуальних передач. Наскільки таких посилок, так можна такий проект пошта для солдата, друзі, рідні можуть передати, звичайно, до тих частин, до яких ми так маємо доїзд. Тобто це зараз йшлося до 24-ї нашої бригади, яка з Яворівщини, 1-й і 3-й батальйон для них і для 80-ї аеромобільної. Також ще частина допомоги підійшла на спецбатальйон Львів. Ось тому це наша якби системна робота, вона за нею ми звітуємо, висвітлюємо для того, щоб люди бачили і переконалися, що вона дійсно сьогодні таким чином дає підтримку солдатам. Це найважливіше. Тобто ви радите перевіряти інформацію про те, як якщо збирає хтось кошти, все таки як вони звітують? Абсолютно. Що вони роблять? Звичайно, це тільки тоді, коли впевнитися, що це люди, які використовують, мають і можливість, і ресурси, і закупити, і передати цю амуніцію, тоді тільки треба, напевно, здовіряти свої кошти. Я так розумію, проблем з довезенням речей вже на схід немає. Тобто готовність транспортних, логістичних підприємств надавати транспорт. Ми відшліфували цю скажімо, справу, хоча теж нелегко. Є там моменти, хоч ми таким чином це зробили, що цивільний транспорт доїжджає до певного місця, а тоді вже воно перевантажується вже на військовий транспорт і далі вже там по таких, скажімо, небезпечних територіях воно йде в супроводі військових. Тобто волонтери не ризикують, не підготовлені потрапити в зону бойових дій? З військовому транспорті є і наші волонтери, є і підприємці Львівщини, які долучаються до того, щоб закупити цю допомогу. Є і журналісти, але вони вже їдуть в супроводі військових колон. Ну, так би мовити, ризик напевно є, враховуючи в яких вони територіях сьогодні, але мінімальний. Зрозуміло. Власне, повертаючись до теми самооборони. Ви, можливо, помічали таку ситуацію, що часто люди називають себе представниками самооборони в якихось конфліктних ситуаціях. Часто кажуть, я самооборона, мене не чіпайте, вирішують якісь особисті інтереси. Чи так буває часто, як ви з цим боретеся? Бо насправді це іноді буває проблемою. Прикрити самообороною після Майдану – це вигідно. Погоджуюсь. І для того, щоб уникнути таких випадків, завжди наголошую,
що якщо людина себе представляє самообороною чи там іншою якоюсь організацією, відразу ж вимагайте посвідчення цієї людини. Наприклад, якщо говорити про народну самооборону, у нас всіх виготовлені представників, наших членів, активістів виготовлені посвідчення пластикові. Посвідчення, можу, на жаль, зараз немає про це показати, формату водійських прав, де є фотокартка людини, де є прізвище, ім'я людини, де є початка народної самооборони, відповідно, підпис керівника. Ось. І тоді, звичайно, я переконаний, що якщо людина просто себе так називає, а переважно це тільки називається, це люди, які не мають жодного відношення до самооборони, ну, вона цього аргументу не буде, не буде посвідчення і не буде цього аргументу. Бо, повірте, вимоги до наших активістів ну, набагато, скажімо, жорсткіші, ніж там, до простих громадян. І активісти самооборони не дозволяють собі там, свої питання чи свої порушення прикривати цим словом. Всі ми не святі, навіть якщо активіст там, порушує якісь правила дорожнього руху, він швидше не називається самообороною, а чемно там, сплатить той штраф чи протокол. Ви таких випадків не бачили, не знаєте? Я чув про такі ситуації, але це було пов'язано ще дійсно вперше, ну, раніше, після зими. Тоді дуже всіх, грубо кажучи, хто себе десь там раз почергував чи поохороняв, він же себе був причетним, назвав самооборонцем. Але це було абсолютно люди, яких ми потім, якщо навіть перевіряли, не були ні членами, не мали ні посвідчень. Тобто, можливо, вони були там навіть залучені до самооборони іншої. У нас ще була зареєстрована одне громадське формування самооборони Євромайдану, здається, Львова. Ось, не можу там стверджувати, але в людей, які в нас був один випадок, людина дійсно мала там якісь проблеми, навпаки, вона, скажімо так, в цій ситуації отримала ще десь відповідні стягнення з нашої сторони. Тобто, ні, тут в нас залишилося сьогодні не так багато людей, це дійсно декілька сот, але це люди, які не прикриваються там посвідченням чи ім'ям самооборони, вони навпаки готові там навіть і в нічний час, чи в денний час в магазини збирати, чи працюють на допомогу, чи військовим, чи на порядок в місті, для того, щоб там вирішити свої особисті проблеми. Таких ситуацій вже у нас тривалий час у нас немає. Тобто фактично самооборона очистилась. Хто взагалі ці люди, які залишились в самообороні? Це люди, які є підприємці, вчителі, небагато студентів. Це люди, які самодостатні, самозайняті. Тобто люди, які мають свої сім'ї, мають свої діти, життєві які всіх ситуацій, проблеми. Ось. Але це самодостатні люди. Тобто люди, які дають собі раду в житті і сьогодні готові тратити свій час, свої зусилля для того, щоб все-таки тримати якомусь безпеці місту. Тому тут немає практично людей, яких там якась соціально ненадійних. Ми завжди перевіряємо, якщо людина приходить, і звірюємо по базах, що це люди, яка була в них біографія, чи була якась минула кримінальна. Тобто такі люди не отримують жодного скажімо, допуску чи посвідчення. Власне, в інформаційному плані самооборона виглядає такою доволі самостійною потужною ініціативою. Чи не було б якихось спроб взяти під крило якимось політичним силам, власне, самооборону? Це ж вигідно піаритись на таких хороших справах. Знаєте, якщо говорити піаритись на хороших справах, ми сьогодні пропонуємо всім і кожному, і підприємцям, і бізнесменам, і політикам, давайте допомагати разом з вашими фінансовими ресурсами, можливостями сьогодні хлопцям, які на сході, і піарте скільки хочете. Це моя позиція. Сьогодні я навіть, я вам скажу чесно, звертався і приходив особисто до депутатів, які були в обласній раді з партії регіонів. Ті, які найбільш відповідальні за те, що ми пережили, і те, що ми втратили і Небесну Сотню, і те, що ми сьогодні втрачаємо хлопців на сході. І казав, будь ласка, помагайте. Ось вам рахунки церкви, от вам рахунки юридичної особи, будь-кого. Потрібно закуповувати сьогодні амуніцію. Я почув, там ми якось десь там комусь десь. Тобто люди, ну не то, що там якоїсь про політичні передається, вони навіть своєї якоїсь елементарної совісті не мають для того, щоб з тою копійкою, яка нажита в режимі Януковича, скажімо, сьогодні віддати на захист хлопців, які гинуть через їхнього ж, так би мовити, Януковича. Тому ми відкриті сьогодні, ну це якби крайній приклад, що ми сьогодні готові працювати, спілкуватися, звертатися до всіх і кожного, хто готовий допомагати. Наприклад,
Скажімо, на це теж відкрита інформація. Ви побачите по нашому звіту. Такий як депутат, підприємець пан Дубневич Богдан позад 100 тисяч євро вклав, закупив амуніцію, завіз її там на схід, частково роздав там тут військовим, які на Львівщині були призвані. Я тільки вдячний людям, які сьогодні готові там свої кошти, там інші кошти залучати і закуповувати такі речі. Щодо політики і самооборони, ну я теж є, можливо, міського рівня, але десь певним чином і політиком, і депутатом двох каденцій міської ради. Не виключаю, що з випадку проведення якихось виборчих кампаній товариство самооборонівців та люди, з якими ми багато спілкуємося, будуть десь, скажімо, готові висувати своїх кандидатів, висловити свої претензії, бо те, що сьогодні бачимо, чи в місцевій владі, чи в самій верховній владі, це корінь зла. І якщо там залишаться ті самі люди, то ми розуміємо, що Україна не зміниться на краще, і ці всі наші зусилля, і навіть смерті багатьох, ну, можуть бути безрезультатні. Тому не виключаю, що в політичне середовище будуть до нас звертатися. Але я так розумію, бізнес активніше, ніж політики зараз, долучається до допомоги військовим. Так, ми зараз найбільше звертаємося до підприємців, виробників певної продукції, бо нам насправді не часто потрібні не гроші. Нам потрібно завести там, кажу, чи воду, чи хліб, чи олію, чи цукор, чи фрукти, чи овочі. А от кошти нам дійсно потрібні на оптику, якої немає в Україні, ми не купимо. Вона, розумієте, виробляється за кордоном, чи ту саму амуніцію. Тут нам ніхто не пожертвує, тут ми мусимо шукати живі гроші, як то кажуть, їхати, щоб закуповувати, якимось чином це перевозити сюди. Власне, самооборона зареєстрована як громадська організація? Громадське формування, з охорони громадського порядку в місті Львові, народна самооборона. А яке ви бачите її майбутнє? Дуже часто є багато прикладів, коли громадські організації бачать політичне навіть майбутнє. Ну, трошки різні цілі насправді. Це, перш за все, це порядок. Це підтримка, це робота з правоохоронцями, з тим, навіть, як би сказав, частковий контроль діяльності правоохоронців, там, чи то суди, прокуратури, чи то СБУ, чи то міліції, чи то ДАІ, для того, щоб все-таки там система змінилася, щоб там змінімізувати корупцію, в ідеалі, звичайно, викорінити її. Ось це контроль за діяльністю чиновників, посадовців. Це, напевно, сьогодні є, ну, в мирний час. Скажімо так, це наші були пріоритети. Ну, в час, який сьогодні, в час військових дій, це, звичайно, максимальна підтримка фронту. Знаєте, сьогодні у нас понад 70 наших хлопців теж є на сході, ось воюють. Тому це опіка, підтримка їх і рідних, близьких тут у Львові, на Львівщині. Крім того, що ви є, власне, координатором самооборони, ви є депутатом міської ради. Багато людей, в них виникає, напевно, природнє запитання, чому депутати міської ради так неактивно, наприклад, не пішли воювати. Багато хто на словах виступав за Україну, мало не рвав на собі сорочку, але тим не менше зараз вони, ну, залишаються тут. Чи всі вони активно працюють на допомогу військовим? Я би зрештою бачити, хто як працює. Думаю, що це не лишається, скажімо, непоміченим. Кожен, напевно, має відповідати тут за себе. Ось, знову, напевно, в четвер буде сесія, будуть всі депутати в сесійному залі, можна буде їх запитати. То масово не пішли ваші колеги у сесійній залі? Ну, наскільки я знаю, що жоден з депутатів міської ради, ну, за моєю інформацією, я не слідкую, немає часу слідкувати за кожним там кроком, чи хто ж чим робить, займається тим, чим ми займаємося. Повірте, тим, чим ми займаємося сьогодні і для фронту, і тут воно забирає весь час. Я зрозуміла. Дякую, пане Валерію, вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли з паном Валерієм Воромчуком, координатором самооборони Львівщини, про безпеку в місті та про те, як допомогти військовим в зоні АТО. А запис нашої розмови дивіться на сайті «Твоє місто ТВ» найближчим часом.